видишь, все важно. Все у тебя. Так. Берем еще. На фоне. Пойдемте. Вы человек сам все знает, я думаю, что. Девочки, возьмите памперсы, он вам волосы, серветки. Да, тебя не тянешь? Не взяли. А ты ж мой Серега. Ты ж мой Серега. Это у нас вообще целая это, эпопея с этими детьми. Да, вот у нас есть девочка, есть красивая. Ага, вот они все спят, да? Я вообще совсем что-то. А вот это. Сосу, давай-ка. Волосы маленькая. Девственница. Девушка. Тоже уже один мальчик был у нас, Данила. Установили, она теперь второго родила нам принесла. Ну, в общем, всех по очереди рожаю. Да, среди всех по очереди хозяев. Да, це Олеся у нас і. Саша, да, Саша уже спит, а Олеся ще крутиться. Це братик сестрички. Я удивляюсь, як вони тихо так лежать. Ні, ну якщо дитина накормлена, ви прооперируєте. Ми заберемо. А ми заберемо потім. Тому що так же деньги надо їм. Вони бігаються по этому, по манежу. Да, а так. О, такі подвижні. Це пронизовано на Дунгарному університету. Держи, а там еще один. Еще кому дом. А береги ты, брат. Где твой братик? А девочка, что не подходит? А вот Ромчику дай. Ромчику, а вот Ромчику. Рома, а ну подякую, Рома. Идет сама.
Давайте мы вам подарим. Да, давайте тут тоже палочки, печенье им. А ну давайте, подходите сюда. Давай. Богданчик, ложи, ложи квасольку, ложи, не надо. Да, дуже красивая задачка, давай. Дуже красивая. Чекай, чарівні фломастери, зараз я вам покажу, як далі ми зробимо. Ціла кастрюля солёного чиня. Дивіться на мене. Сереж, дивись на мене. А тепер дивіться, оцією з цим ковпачком ми беремо і ставимо мережево. Ні, дивись, по самому-самому краєчку. Ось тут краєчок. Оп. А ти давай далі. Вареники в кастрюлі. Це ж істість. Та ні, це з поголовного. З поголовного. Отдельно потім печем їм це показує. Ні, ні, це все діти. Тут ми використовуємо костюми ці на свята, на наші, ну, як ми проводимо якісь свята. Це наша кімната українського народознавства. Наші діти, ми тут навчаємо наших дітей, щоб вони не забували наші українські традиції. Тут ми готуємо українські страви, тут ми святкуємося наші українські свята, які є. Діти з задоволенням, ну, люблять в цій кімнаті перебувати, тому що ця кімната, вона є як оберігом нашого закладу, вона несе доброту, тепло, яке передається з покоління в покоління, ну, на нашій українській землі. Ну, розповідається дітям казка, якщо треба, то зберігаєш оці на руках ходить. Лошадка ця, звісно, вона у нас була, не знаю, може вже зараз не, та вона нас і його вокала, і все, що хочеш, робила. Ну, зараз вже залишилася тільки голова, тому що вони ж всі хочуть на ній покататися, в принципі. І ніяк не встановити. До Сережі вчора приходила папа і мама, де Сережа? Сережа додому поїде? І Кирюша скоро поїде, да, Кирюш? Так. Да, спробуй до дощечки, спробуй до дощечки. Тільки придавлять дуже сильно. Ну, покажи, який ти сильний, Кирюша, сильно. Раді Валерійович, ми дуже раді, що ви своїм колективом сьогодні завітали до нашого закладу. Наш заклад один в області, його немає більше такий, де виховуються дітки від народження і до 3 років, які залишились без батьківського піклування. І ми дуже щиро вдячні вам, що ваші співробітники знайшли в своєму серці теплоту і подарували цю частинку свого добра, своєї теплоти нашому закладу. Діти наші раді різним подарункам. Вони з задоволенням зустрічають всіх гостей, які приходять з добром і з теплом, тому що вони знають, що все те, що їм подарували, вони це все використають для себе і щоб покращити їхнє перебування в нашому закладі. Ну, я надіюся, що це не останнє наше спілкування з вашим колективом. Я думаю, що ми будемо продовжувати, тому що дякувати Богу, добрих людей в нашому краї є, вони не перевелися. Ви дуже теж хотіли сказати великі слова благодарності. А на той екскурсії, яку ви провели, показали всіх діток, подивилися, як вони працюють руками, як вони творчески виступають, як вони розказують стишки. Нам дуже було приємно, дуже подивитися. Це було, ну, знаєте, ми душу, так сказати, я думав, немножко буде зовсім немножко по-другому. Но увидя здесь эти радостные глаза этих деток, которых и так судьба в этой жизни, знаете, обделила, вот, но очень приятно были удивлены такому отношению, такому воспитанию, таким деткам, которые одаренные и лепят, и рисуют, и это, стишочки рассказывают. Молодцы. Вам большое спасибо. Ну, я надеюсь, что мы и надалее будем с вами сотрудничать и по возможности оказывать какую-нибудь помощь. Спасибо.